Перспективи розгортання миротворчої місії на Донбасі та обмін полоненими обговорили телефоном Петро Порошенко та Ангела Меркель. Про це повідомив речник німецького уряду Штефен Зайберт. Президент України та канцлер Німеччини також обмінялися думками щодо втілення реформ, зокрема децентралізації та ситуації в енергетичній галузі. Лідери домовилися підтримувати контакти, зокрема в питанні звільнення усіх українських заручників та політв'язнів.